На календарі 25 вересня, п'ятниця. Сонце зійшло о 6 годині 41 хвилині. Захід очікується о 18 годині 46 хвилин. Місяць у Водолії. Йде 12-та місячна доба. За народним календарем 25 вересня вшановується пам'ять святого Автонома, єпископа італійського. Тваринне життя швидко завмирає, осінь вступає у свої володіння. Наші пращури цього дня вивчали листя берези і дізнавались про майбутню весну. Якщо вони жовтіють зверху, весна буде ранньою, а якщо знизу – пізньою. А ось якою буде погода 25 вересня, дізнаємось далі. За повідомленням Українського гідрометцентру, 25 вересня 2015 року у Миколаєві та області увесь день триматиметься ясна погода, а ввечері на небі з'являться хмари. Без опадів, вітер південно-східний 2-4 метрів за секунду. Атмосферний тиск становитиме 760 мм ртутного стовпчику, вологість повітря 33%. В Миколаєві вночі температурний стовпчик коливатиметься в таких межах – плюс 19, плюс 23, а в день – плюс 22, плюс 31 градуси вище нуля. На території області у Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові та Снігурівці вночі температурні показники зупиняться на позначці плюс 18, а в день – плюс 32 градуси вище нуля. Це був прогноз погоди, а далі наш астрологічний гороскоп. Овен. Сьогодні день буде сповнений справами, і в кожній ви будете відчувати необхідність проявити себе якнайкраще. Ви будете виглядати ще виграшніше, якщо зважитесь використовувати нові, але не заборонені прийоми. Тілець. Якщо ви відчуваєте себе жертвою обставин, пошукайте когось з кислим виразом обличчя і подумайте, чи хочете ви виглядати так само. Не слід жаліти себе занадто сильно. Близнюки. Обмежте сьогоднішні свої дії тим, що вам давно і добре відомо, і що ви в змозі зробити практично на автоматі. Необхідність знаходити щось нове навряд чи принесе вам задоволення. Рак. Сконцентруйте свою увагу на організації розваг. Сьогодні це у вас буде виходити віртуозно. Лев. Сьогодні всі навколо вас будуть сміятися. Не потрібно ображатися, бо вони сміються не над вами, а з вами. У вас, можливо, з'являться нові друзі. Діва. Сьогодні ваша думка може раптово змінитися на протилежну. Не варто лякатися подібної мінливості. Можливо, завдяки цьому у вас з'являться нові ідеї. Терези. Сьогоднішні події слід сприймати серйозно, навіть якщо вони викликають у вас сумніви. Тим більше, що наслідки від сьогоднішніх подій ви дуже скоро на собі відчуєте. Скорпіон. Перш ніж що-небудь зруйнувати сьогодні, спроєктуйте, що саме ви збираєтесь побудувати на звільненому місці. Так само можна сказати і про стосунки. Не робіть поспішних висновків. Стрілець. Сьогодні вас відвідає грайливий настрій. Підготуйте до нього оточуючих, інакше хтось може вирішити, що ви занадто несерйозні. Козиріг. Сьогодні ви можете цілий день провести в роздумах, якби краще виконати ту чи іншу задачу. Виробити розкішний багатоступінчатий план дій. Проте ви можете сьогодні і не встигнути здійснити задумане. Водолій. Ви сьогодні будете надмірно чутливі до всякого роду таємниць, секретам та іншим інтригуючим речам. Зірки рекомендують не лізти в авантюри, краще прочитати детектив. Риби. Якщо у вас накопичилось занадто багато негативної енергії, постарайтесь направити її на будь-яку справу. Це піде вам на користь. Це був наш астрологічний гороскоп. Вдалого дня, на все добре!